Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на нашому парафіяльному ютуб-каналі. І сьогодні ми поговоримо з братом Романом Бобковим, який є вихідцем із нашої парафії. Брат Роман, розкрий щось про ваше покликання. Як ви його розпізнаєте? Покликання і відповідь на покликання завжди це є діалог. Діалог того, хто кличе, і той, кого кличе. І так само в моєму житті було так, що Бог в один момент познайомив мене з собою. Через різні події, які були в моєму житті, я познайомився з церквою, і церква стала для мене фактично другим домом, де мене могли приймати з тими проблемами, з тими вадами, недосконалостями, які я мав. Оскільки кожен з нас не є ідеальний, також я не є винятком. І церква, яка стала тим місцем, де, по суті, мене приймали, і також Бог через людей, які були в церкві, показував себе. Пізніше я ходив на молодіжну спільноту, на хор, і бачачи, як редемтористи працюють і як служать, Бог в один прекрасний момент запалив цей вогник іти за ним. І вже так, якось дякувати Богу, вже довший час я в монастирі. Він ще поки що мене не виганяє. А як буде далі, не знаю. Знаю, що ви готуєтесь до вічних обітів, і що ви внутрішньо зараз переживаєте? Цього року станеться така подія, яка є важливою в житті кожного редемтуриста і кожної богопосвяченої особи, коли я вже до кінця свого життя скажу Богові так в згромадженні редемтуристів. Наскільки це є складно чи легко, тут однозначної відповіді не буде. Через те, що будь-яка невідомість, вона завжди несе невідомість. Вибачте за тавтомою. Ось. І так само в питаннях вічних обітів це є певна невідомість, яку потрібно просто зустріти. Зустріти так, як вийде. Але оскільки ця невідомість є Божою, відповідно, є певний період підготування. І цей період якраз в мене буде тривати місяць часу. Як він буде відбуватися, це є невідомість, і я не знаю, як воно буде відбуватися, але я думаю, що Бог через цей період місяця покаже, що потрібно бути редемтористом і бути рішучим у своєму виборі. Так. Що особисто для вас найважче у монастирі? Ну, оскільки будь-яка система, вона має свої труднощі, і будь-який, хто вступає в систему, він має і особисті труднощі з адаптацією до цієї системи, і так само має певні загальні труднощі, так само в монастирі. Це є певна своєрідна система шляху як іти за Богом, яка має свою специфіку і свої труднощі. Для мене особисто дві особливості, які для себе я постійно враховую. Це перше, це є самовдосконалення через те, що ідучи за Христом, певні наші стереотипи рано чи пізно починають ламатися. Через те, що є певний життєвий досвід, який формує наш світогляд і наше бачення. Але є проблема в тому, що наше бачення часто відрізняється від бачення Христа. І це бачення, воно міняється. І ці стереотипи, вони рано чи пізно ламаються не через те, що ми такі добрі, чи ми такі погані, чи я такий добрий, чи я такий поганий, а через те, що я йду за Христом, і Христос показує, як воно має бути. А друга, напевно, найфундаментальніша проблема, яка для мене особисто є, це вставати зранку. Я хочу зранку спати до 11 години, мені кажуть, за 15-7 вже бути в каплиці. Але нема на то ради. Мене ніхто не тягнув йти за Христом. Так що... Чи є у вас духовні кризи, і як ви з ними боретеся? Звичайно, духовні кризи є, через те, що шлях за Христом, він передбачає ці кризи як момент певного зростання. І сказати, що такі дуже масштабні кризи, як криза покликання чи криза підліткова, ні, таких немає, але є певні міні-кризи, які формують, які змінюють на краще. І так, в мене були таких, напевно, 5 чи 6, напевно, за 7 років перебування в монастирі. Як я з ними справляюся? Ну, особисто для мене допомагає музика, рок-музика безпосередньо. І також те, що я є в спільноті, де є на першому місці Бог, а також є співбрати, які добровільно чи примусово, але мусять мене терпіти, і через це терпіння вони допомагають мені вдосконалюватися. І це є дуже важливо.
Що особисто для вас найважливіше у житті? Зараз має бути дуже побожний богословський трактат, але його, на жаль, не буде, бо я забув, тому скажу своїми словами. Бути з Богом, бути самим собою і пам'ятати, де дорога на кухню. Все. Будьте самими собою, ходіть до церкви, хоча б в неділю слухайте службу Божу, або майте можливість, приходьте. Коронавірус і причастя, воно нічого спільного немає. Не їжте квашене молоко з садецем. І любіть одне одного, і любіть Бога. До наступних зустрічей і... Слава Ісусу Христу!